двоє пухнастиків у притулку Лапусик – мати і син, які були розлучені на довгий час. А опікується котиками в орендованому приміщенні волонтерка Оксана. Жінка з дитинства мріяла бути дресирувальницею, та потім вирішила бути вчителем біології. Проте любов до друзів наших менших не зникла. Якось в інтернеті знайшла повідомлення, що на одній з вулиць Одеси помічений кіт з висячою лапою. Коли Оксана приїхала на місце, кота вже не було. Але на тому ж місці вона знайшла кішку. Она была ужасная. Это был просто скелет. Она открывала тихо рот, зубов вообще не было. И мы насыпали ей, сколько вот я сыпала ей корма, столько она стояла, ела. Оксана не витримала та вирішила забрати її до притулку. Жінка відвезла тварину до ветклініки, та там навіть не змогли встановити вік кішки. Сказали, що їй понад 10 років. У притулку вирішили дати їй прізвисько – бабуся Радіонівна. Вона така ніжна кошка, ну, как бы, старички теж вполне можуть ще якесь час пожити в сім'ї, в новій, в заботі, в ласці. У мене пристраювали старички, я сподіваюся, Радіонівні знайдуть дом. Та волонтерка не зупинилася та продовжила пошуки кота, у якого була проблема з лапкою. Жінка його знайшла в одному з притулків Одеси, а коли привезла до себе, то виявилося, що вони з Радіонівною – родичі. Вони дуже схожі, а кішка одразу ринулася облизувати лапку Сені. Так назвали котика. В кінцевому ітогі, зараз я пущу, ви побачите, він на цю лапку, ну, как бы, вони її і не удалили, бачите? И она, ну, не ходит, поэтому понятно, что жить он будет, даже с такой лапкой, и без лапок живут. Котики у цьому притулку мешкають вже 3 роки. Вони зовсім не пристосовані до вулиці, адже вони не виходять з приміщення. Таким чином пухнастиків готують до життя у квартирах. У Лапусику понад 50 котів різного віку та окрасу, яких Оксана власноруч рятувала. Коли їх стало слишком уже много, ми не поміщались. Ну, от, как бы, я зняла вот здесь приміщення, поэтому тепер це наш такой маленький міні-приют. Здесь знаходяться в основному животные, которых я с улицы спасла. Кого-то больним подобрала, кого-то стареньким, хто-то, наоборот, сильно маленький був. Кожен кіт у притулку має свою унікальну історію. Жінка кожного намагається влаштувати та ретельно підбирає господарів для пухнастиків. Каже, моя задача – знайти кожному дім. Ти його подобрав на вулиці, больним, умираючим. Ти вложив в нього кучу сил, нервів, надіжди на те, що він виживе. Він виживе і вижив. І, звісно, мені не все одно, куди його віддати. Тому я завжди з людьми вначале бесідую по телефону. Які условия, какая семья. Всі витрати на котів жінка покриває з власної кишені. Звісно, бувають пожертвування одеситів. Люди допомагали з встановленням пластикового вікна і з закупівлею меблів для котів. Проте все одно кожного місяця на утримання 4 лапих потрібно понад $500. І це без оренди приміщення. Оренда от на сьогоднішній день, от ці от 4 кімнати, це 9 тисяч гривень. Крім цього, кожен місяць потрібно їм закупити багато наповнителя. Проте волонтерка запевняє, найбільша проблема у притулку – це знайти домівку для тварин. Как бы ни были вот тяжелы для меня все финансовые, да, сложности и физические, потому что сложно убирать. Но самое главное для меня – это пристройство. К сожалению, у меня не хватает просто физически времени для того, чтобы заниматься их пиаром. При бажанні кожен може допомогти притулку. Як мінімум пледом, бо опалення у приміщенні відсутнє, а як максимум – допомогти з пошуком нових господарів. На долю цих котів випало багато випробувань. Та ви можете взяти собі справжнього друга та подарувати йому любов та увагу. Олена Бакума, Микита Бабенко, Медіа Ай.